Знову обстріли України, знову житлові будинки, знову гинуть наші діточки, жінки. Чоловіки мене не обходять. Вони зробили свій вибір і вони не загинули. Вони як труси здохли. Це їх вибір. Але не о цьому. Чому не працює ПВО? Кожна ракета коштує дуже багато коштів. В нашій країні нема коштів. Ви маєте розуміти, енергетика – це все найменше, через що треба перейматися. Гинуть діти, жінки. Гинуть чому? Тому що хтось краде, а хтось прикриває. А ми переймаємо за енергетику. Вони не гроші крадуть. Вони своїми діями та недіями знищують населення України. Слава Україні! Помста в бою!